Якщо прийде пропозиція достойна фінансів, яких коштує Шапаренко, ну це не 5 мільйонів точно це сума більше, більше за 10, то її розглядатимуть. Якщо сума буде меншою, її не розглядатимуть, бо не для того зберігали або Яльського, щоб зараз іпускати Шапаренка, бо все ж таки стоїть амбітне завдання посісти перше місце в УПЛ і спробувати зачепитися за лігу чемпіонів. Якщо за коефіцієнтами і всім цим можливими аспектами, це буде ймовірним.